Василь Ботнар з Конюхів Козівської громади йде до лісництва, аби замовити собі дрова на цю зиму. Каже, має газове опалення, але вирішив запастися і дровами. Прошу, присідайте, пишіть заяву, давайте свої персональні дані. Дякую. Для опалення власної будівлі нам треба хоч около 10 кубів на зиму. Цього року, в зв'язку з війною, мусимо купляти дрова, бо ніхто не знає, як воно може обернутися. Може відключити газ, може статися аварія, може прилетіти ракета. У лісі неподалік заготовляють деревину. Цій посадці приблизно 70 років, каже лісничий Володимир Павлишин. Розповідає, вирощували її спеціально під заготівлю. Зрізане дерево ділять на частини. Верхівка буде для домашнього використання, а стовбур для підприємств, каже помічник лісничого Іван Кореляк. Зараз ми відрізаємо два куска по 4 метри, то будуть дрова ПВ, а тоді піде третя група дрова непромислові, котрі забере той чоловік, що написав заяву в лісництві. Далі деревину вантажать та відвозять замовнику. Лісничий Володимир Павлишин каже, цьогоріч за дровами звертаються більше людей, ніж у попередні роки. Попит того року збільшився, особливо на однометрові дрова для населення, тому що люди переживають зараз такий складний воєнний час і заготовляють дрова, не знають, що буде з нами взимку. Так що люди звертаються. Сьогодні вже, як ви бачили, з самого ранку було вже троє людей, які виписували дрова для опалення своїх домів. Наше лісництво заготовляє в середньому 5 тисяч кубів. У нас такий доведений план по лісництву. За рік 3,5 тисячі головного користування і 1,5 тисячі бюджету. В основному в бюджетних рубок то ми реалізуємо дрова для населення і також для підприємців, хто має заключені з нами там лоти, контракти. То ми вже виконали, одним словом, 3 четвертих нашого річного плану. Тобто лишився ще в нас один квартал. І думаємо виконати і перевиконати. Діана Ярошенко, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопільщина.